про себе, скажімо, я мельничанка, тут вчилася, шановні Наташу, ми любимо, виростала. Лев Васильович, Лев Васильович, ну я прошу. Мені 44 роки. Виглядаєш на 24. Дякую. Мені 44 роки і я закінчила Львівський університет, факультет журналістики. І пройшла шлях від кореспондента районної газети, куди я поїхала в полонне працювати, скажімо, практично після школи. І шукалась такими щаблями, працювала в різних виданнях. І в результаті допрацювалася до того, що в 2000 році я стала головним редактором медіакорпорації «Є». На той час ми видавали 4 газети, 5 газет. Це була газета «Місто», тепер зараз журнал «Проскурівський телеграф», це газета «Буділля» і газета «Є оголошення». І от вже стільки років я працюю головним редактором цього видання. Ще у нас тепер знедавна додався сайт. Ви можете дивитися і дивились, напевне, всі події Майдану і про те, як депутати втікали через чорний хід, і про те, як СБУ палили, все на нашому сайті. Щодо моїх планів щодо газети. Ну, по-перше, насправді не треба закону про роздержавлення для того, щоб зробити цю газету по-справжньому громадською газетою. Громадською, я маю на увазі газетою всієї громади нашої області, а не влади. Для того просто треба мати політичну волю. І, на щастя, зараз така політична воля у голови обласної ради, я не знаю, як буде у депутатів, ми це побачимо, є. Тобто головне зараз змінити цю газету. Змінити для чого? Модернізувати. Для того, щоб вона не служила якраз владі, хоча там написано справді в статуті. Тому що висвітлювати те, що робить влада, можна і не так, як це робилося раніше. І це буде дохідливо для всіх і зрозуміло всім. І це не буде служба владі, тому що служити в рад прислужуватися точно. От що найголовніше. І це не буде темників, які там постійно, от зараз журналісти показують те, що вони висвітлювали про Майдан. Та звичайно, на одній сторінці вони висвітлювали про Майдан, а на другій сторінці було написано, що весь цей Майдан купили американці. І досі продовжується це промивання мозків і зараз, коли редактор уже шановний Петро Романович. Тому що темники на виборах президента все-таки в газеті є. Тому що Юлія Володимирівна там друкувалася не під плашкою політична реклама, а під політикум, відверта розмова і тралі-валі. І ви ж це прекрасно розумієте і знаєте. Для чого ми будемо обманювати самі себе? Я прошу в дискусії не вступати. Чому ви не перебували Петра Романовича, ви перебуваєте Тетяну Сергіївну? Має право казати, що хоче, а ви голосуйте, але я вже не голошую. Я про себе вже розказала, якщо будуть якісь запитання, будь ласка. Ні, питань не є. Ми ж говоримо про те, як змінити цю розвитку газет. Ну, наскільки я знаю, Петро Романович, ну, думка його така, що газета, в принципі, нормальна, і вона в цьому вигляді може йти і має перспективу. Тетяна Сергіївна каже, що треба змінити. Ну, давайте там слухати, чого ви починаєте. Звичайно, її потрібно змінити ще й з економічних міркувань, тому що насправді це якесь, скажімо так, моральне трошки злочинство брати гроші в тих вчителів і медиків і змушувати їх під загрозою звільнення з роботи, передплачувати ту газету, брати ці гроші собі, скажімо, в кишені, потім брати гроші з обласної ради знов-таки на газету і потім купувати за ці гроші квартири. Люди добрі, та я була вже стільки років в журналістиці, я не заробила собі за квартиру. У мене кредит і зараз доларів, і я виплачую без що. Та питання навіть не в тому, а питання в тому, що далі буде з цією газетою. Тому що без модернізації тираж її максимально буде падати. І зараз він вже падає. Тому що зараз вже тираж 130 тисяч. Я думаю, що далі він буде падати по одній простій причині, тому що не будуть гвалтувати вже тих всіх медиків, вчителів і всіх інших залежних людей. А вона має бути цікавою для читачів. Цікавою, тоді люди її передплатять. І це дуже природно. Звісно, потрібна модернізація ще інша. Подумайте самі, як зараз взагалі може працювати журналіст без комп'ютера і 4 набірника в редакції набирають тексти? Та це нонсенс.
нонсенс. Потрібно газету, по-перше, представити в інтернеті, зробити нормальний портал, зробити абсолютно якби інший зовнішній вигляд, зробити європейську газету. І оце от вона насправді моя мета. У мене є робота. Я ніколи не стояла в черзі за всякими там посадами. І з першого дня на Майдані свободою, коли було 20 чоловік, йшов дощ, я там стояла не за посадами. А я просто хочу, щоб в цій країні щось змінилося, в тому числі і газета «Подільський лист». Переходимо до запитань, Таня, будь ласка. Чи ви хочете стати головним редактором цієї газети? Чи є у вас вже, можна сказати, людина, яка вас завітить? Там, чи не боїтеся ви, що та ваша справа, вона... Ну, я думаю, що в вашої справи є завжди кому замінити. А чому я хочу стати, я вже сказала. Це був важкий для мене моральний вибір, і в чому там була якраз, на жаль, якби негатив, я вважаю, що я трошки довго приймала це рішення для себе, коли мені запропонував Іван Ярославович Гончар. І це в чому розгорівся скандал, що питання було пізно винесено на сесію, і я не зустрічалася з колективом. Але ще раз кажу, для мене це був дуже важкий моральний вибір, тому що я розумію, що це важка ноша. Я бачу вас всіх. Я хочу вам задати вопрос такого содержання. Ви не перший год на цій посаді. Скажіть, будь ласка, ви могли би похвалитися якими-то такими особливими наработками своїми, які ні у кого нет, а у вас вони точно є? Звичайно. Наприклад, нашим сайтом. А яке ви хочете на роботу? По-перше, можу похвалитись не тільки сайтом, а й тим, наприклад, що газету «Поділля», яку я почала, коли очолила, в нас вона була десь приблизно, напевне, до 3000 тираж. В результаті ми змогли її разом з колективом, звичайно, зробити такою цікавою, що тираж у нас доходив до 19 тисяч. Я вважаю, що це дуже добре, тому що нам ніхто ніяким адмінресурсом не допомагав. Народна газета є, це наш програм. Ми будемо задавати питання, поки не сяде. Так як голова патрулістів Рівна, так буде і Колесніченко. Відміняється цей мораторій, все одно ніхто не підтримує ваші питання. Це одно питання другі. Будь ласка, тому всі не переживай, всі задись. Тетяна Сергіївна, скажіть, будь ласка, з якого саме числа ви приймали участь на Євромайдані? Сам, хоч. 22-го? Тобто, в місяці? 22 листопада 2013 року. А де ви були з 22-го? То 5-й. Дайте договорю, молодий чоловік, здорово. Яна Сергійовна, скажіть, будь ласка, якщо ви станете головним редактором «Подільських листів», ви будете висвітлювати далі всіх активістів Майдану, всіх повністю? Ви будете висвітлювати? Ви подивіться взагалі наш сайт і журнал «Розкурівський телеграф». Ви побачите, чи висвітлені там всі, чи не висвітлені. Я бачу. Так, то Кулюк, будь ласка. Іван Георгійович, я всіх бачу. Не спішіть, всі за листа. Скажіть, будь ласка, ви являєтесь депутатом? Так. Від якої партії? Від фракції «Батьківщина», я безпартійна. Безпартійна, дуже хорошо. От ви в 2005 році стали депутатом міської ради. Я не ставала депутатом. І обрали. Ви перший п'ятірка. Я була в першій п'ятірці, як безпартійна нашої України. Мене вибори не відбулись в той момент. Ви не були депутатом? Ні. А хто вас рекомендував? Перший раз в першу п'ятірку і другий раз депутати? От мене цікавить, яка сила, а лучше який лідер, якого ви просиджуєте? Просиджуєте там з ним сутками, пишете на нього статті, а він тепер хоче приватизувати це. А які я пишу на нього статті? Хто вас рекомендував? Я не припомню. Мене рекомендував Іван Васильович Гладуняк. І він прислав вас сьогодні. Ну хто був послав?
Повторяйте, будь ласка, задавайте питання. Тому що коли до вашого симпатика не говорять, не вас проводять. Коли сюди, вроді по нормально. Не можна так. Це вже гібійська штучка. Будь ласка. Зустрічка. Так, все. Є питання, будь ласка. Я хотіла виправити взагалі своє запитання, чому я таке поставила, тому що дійсно газету і журнал, в принципі, про Скорицький телеграф, я особисто також кожного тижня бачила, і чесно, в той момент я навіть боялася дивитися, оскільки особисто я практично в кожному номері була в кадрі. Оце було видно, що дійсно показувався наш Майдан. А то, що мені понаносили, я дуже довольна, але я питала конкретно про Мельницький. Того пропозиції я хотіла би бачити дійсно таку газету, і я думаю, що моя бабушка також хоче читати нормальну газету і бачити свою внучку, бачити яблуко на першій сторінці. Добре. А питання є? Це може бути не яблуко, зараз це може бути фрукт. Ладуняка. Ви розумієте? Фрукт чи слово ладуняк той самий. Ззаді вас. Будь ласка. Ми вас не знаємо, тому представитися. Світлана Шевідова, із місті я була військова нашого колективу. Я хотіла, адже відповідати про Петрович. Два слова я хотів запитати. Я сьогодні прийшла від цього колективу, висунула думку, що весь наш колектив одностайно підтримує Петра Павловича. З ним нам працювати з умови, і в нас є багато задумів розвитку газети. Справа в тому, що Тетяни Сергіївни теж є бажання розвивати нашу газету. А чому немає бажання розвивати ті ж самі сімейну газету? Ми от взяли для аналізу порівняльного, наприклад, те, що писала наша газета от, в період Майдану, що продемонстрував Петро Петрович, і що писала сімейна газета. Сімейна газета писала, як завжди, сльозливі історії і обмежилася кількома публікаціями про, як констатація факту, про героїв Майдану, які загинули. Ми це теж давали, але ми давали події з Майдану, як і київського, так і цього, завдяки нашим журналістам, і безпосередньо були оперативна інформація.